Народний депутат України Ігор Молоток вже три скликання представляє в українському парламенті північні райони Сумщини. Перші дні широкомасштабної агресії Росії називає найважчими. Мені подобається такий вислів. Ми така нація, що нам спочатку трошки страшно, а потім начхати. А якщо нам начхати, то тоді хай всім бояться страшно, усі. Да. Цьогорічне широкомасштабне вторгнення було спрямоване на цілковите підкорення України. Але Ігор Молоток говорить, що ні українська армія, ні саме суспільство цього не допустять. Наші перемоги сьогодні, за цим стоїть велика ціна. Ціна – це життя наших воїнів. Ми практично щоденно чуємо по Сумщині похорон. І це прикро дуже. Але між тим ми чуємо і нашого генерала Залужного. Чуємо в тому сенсі, коли йде J-20, до речі, і ми чуємо, що ніяких перемовин без України не може бути. І що ніхто не може нам ставити якісь умови, поки не буде звільнена наша земля. Детальніше про безпекові проекти і законотворчу діяльність у програмі «Даю слово» з Ігорем Молотком в ефірі СТС одразу після новин. Новини СТС.